Сьогодні до обов'язків медсестер входить широкий спектр роботи. Вони повинні виконувати її відповідально, але оперативно, адже доводиться стикатися чи не з усіма патологіями у пацієнтів. Наші медсестри виконують практично всю роботу. Лікар робить назначення, медсестра виконує всі маніпуляції, включаючи внутрівенні, капельниці, мишечні, догляд за апаратними хворими, догляд за лежачими хворими. Однак не обходиться без проблем і у медсестер. Одна з них – плинність кадрів. Неналежне фінансове забезпечення змушує звільнятися з роботи працівниць з великим досвідом роботи. Ситуацію ускладнює і те, що в молодих медпрацівників відчутна нестача знань. Причиною цього замкнутого кола лікарі називають у тому числі нестачу відповідних закладів навчання. Найбільша прогалина пов'язана з відсутністю систематичності навчання на симуляторах, тобто на манекенах. Це в зв'язку з тим, що взагалі нема місць, де це сестрами проводиться. Навчальні заклади, от ми бачили більш-менш підготовлений навчальний заклад Інститут медсестринства в Житомирі. Там цілий клас, 5-7 манекенів, він пристосований до такого навчання. Але це було єдине місце, де ми бачили, де за сестер це організовано. Особливо гостро стоїть питання заробітної плати. Якщо за кордоном медсестри отримують до 3000 євро, то в Україні в рази менше. А відтак і зникає мотивація покращувати свої знання. Якщо доктори ще худо-бідно ходять на конференції, на конгреси, читають літературу, що наші медсестри, на жаль, в наш час, коли у них такий графік роботи, що вони приходять і думають за дім, і потім на пару суток йдуть додому, там працюють, їм підвищувати свій кваліфікаційний рівень, на жаль, немає ні часу і, мабуть, ні бажання. Власне, на сьогоднішній конференції лікарі намагаються обговорити з медсестрами та визначити ті самі прогалини. Окрім цього, проведуть і анонімне анкетування, аби виявити рівень знань медпрацівників та у якій галузі потрібно його підвищувати.